З гранатою та мисливським обрізом в руках хотів напасти на жінку з дітьми. Поліцейські вже знешкодили зловмисника. Цього ранку в Подільському районі чоловік влаштував стрілянину. На подію швидко відреагували місцеві правоохоронці, котрі якраз проводили поруч відпрацювання власників зброї. Під час перемовин зі зловмисником той відкрив в бік копів вогонь та влучив у поліцейську автівку. Аби спіймати злочинця, вели план грім. За кілька хвилин правопорушник зайшов до чужого будинку та з погрозами вигнав господарів. А потім знову вийшов на вулицю та озброєний обрізом і гранатою попрямував до будинку, у якому мешкає жінка з дітьми. Аби уникнути смерті невинних, поліцейським довелося діяти радикально. Вони знешкодили зловмисника.